Sangat panas di depan dekat Kremina, Luhansk. Tentara Rusia menyerbu posisi angkatan bersenjata Ukraina dengan bantuan BMPT, Terminator. Demikian keterangan video yang beredar di akun Telegram Rasvedozor tanggal 26 Januari. Video jarak dekat memperlihatkan Terminator Rusia menggempur pasukan Ukraina di wilayah utara hutan Kremina mirip seperti serangan di video game. Sebelumnya, Kemenhan Rusia merilis rekaman tank Terminator Rusia menggempur pasukan Ukraina di arah Kremina. Terpisah, dari kubu Kiev juru bicara staf umum Angkatan Bersenjata Ukraina Oleksandr Stupun memperbarui informasi dari garis depan per tanggal 27 Januari. Sebanyak 850 prajurit Rusia dinetralkan dalam 24 jam terakhir. Termasuk 7 tank, 6 kendaraan pengangkut personel Rusia, dan 1 helikopter ditembak jatuh. Secara total 124.710 prajurit Federasi Rusia dinetralkan. Termasuk 3.182 tank, 292 jet tempur dan 283 helikopter Kremlin dihancurkan. Kubu Kiev juga melansir tank bantuan negara-negara barat yang segera muncul di garis depan melawan Rusia. Ukraina juga merilis spesifikasi tank seperti Husky, Mastiff, Wolfhound, Spartan, dan Stormer yang segera berhadapan dengan tank Rusia di medan perang. Konflik Rusia-Ukraina memasuki hari 338 belum ada tanda-tanda perdamaian. Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky mengapresiasi negara-negara barat yang mengirim tank dan peralatan tempur. Zelensky bersumpah mengusir penjajah Rusia. Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні день надзвичайно приємних новин для України. Є танкова коаліція, є рішення щодо відкриття постачання танків для нашої оборони. Сучасних танків. Я почав сьогоднішній день з розмови з канцлером Шольцем, передусім про леопарди для України. І це саме та розмова, якою ми очікували. Дякую пану канцлеру, усім німецьким політичним та суспільним діячам за готовність посилювати захист Європи. Є дуже потужний крок Сполучених Штатів. Так починається день. За американським часом Україна отримує Абрамси. Дякую за це рішення. Дякую особисто пану президенту Байдену. Дякую Конгресу, кожній американській родині за відчутну силу американського глобального лідерства. Я дякую всім нашим союзникам за готовність передати нам сучасні і дуже потрібні танки. Все це доводить найважливіший факт для світу зараз. Факт, що свобода тільки міцніше. І те, як об'єднано ми всі працюємо для посилення свободи, для захисту України і Європи. Це історичні досягнення лідерів, які і працюють зараз. Ключове тепер швидкість та обсяг. Швидкість тренування наших військових. Швидкість постачання танків в Україну. Обсяг танкової підтримки. Ми маємо сформувати такий танковий кулак, такий кулак свободи, після ударів якого тиранія вже не підніметься. Ми можемо це зробити разом і тільки, так само, як ухвалюємо рішення сьогодні важливі. Дуже важливо, що є прогрес і по інших аспектах нашої оборонної співпраці. Я говорив сьогодні з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. Маємо відкрити постачання також далекобійних ракет для України. Важливо, ми маємо розширювати і нашу співпрацю в артилерії. Ми маємо вийти на постачання літаків для України. І це мрія, і це задача.
важливе завдання для всіх нас. Чим більше оборонної підтримки наші герої на фронті отримують від світу, тим швидше закінчиться агресія Росії і тим надійніше будуть гарантії безпеки для України усіх наших партнерів після війни. Держава-терорист повинна програти. Право на життя людей має бути захищене. І так і буде. Є сьогодні ще два важливих рішення. Перше від ЄСПЛ, друге від ЮНЕСКО. Європейський суд з прав людини оголосив своє рішення про прийнятність справи щодо захоплення Росією території Сходу України в 2014 році і щодо масштабного порушення окупантами прав людини. Це поки проміжне юридичне рішення, але завдяки цьому рішенню ми стали ближчими до того дня, коли Росія буде притягнута до відповідальності за агресію і так само масштабна з юридичної точки зору, як масштабно Росія вклалася у це зло. ЮНЕСКО внесла історичний центр Одеси до списку всесвітньої спадщини, причому до списку всесвітньої спадщини під загрозою через розв'язану Росією війну. Цей міжнародний крок допоможе нам захищати нашу Одесу. Україна і світ дають захист. Росія не здатна дати нічого, окрім терору і ударів. І це факт. Зустрівся сьогодні з Верховним комісаром ООН у справах біженців. Розмова була передусім про наших людей, яких окупанти силою депортували в Росію. Це і дорослі, і це і наші діточки. Світу потрібен глобальний механізм впливу у таких ситуаціях. Потрібен механізм, щоб захищати і повертати таких людей, щоб притягти до відповідальності усіх, хто винен у депортаціях. Впевнений, що інституції ООН можуть проявити своє лідерство у вирішенні цього питання. Хочу сьогодні відзначити наші підрозділи, які продовжують стримувати атаки окупанта на Донеччині, саме там, де Росія постійно намагається зламати нашу оборону, десятки ворожих атак щоденно, і як мінімум сотні прикладів героїзму наших воїнів щоденно. Дякую бійцям 110-ї окремої механізованої бригади, 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, 35-ї окремої бригади морської піхоти і 55-ї окремої артилерійської бригади. Дякую, воїни, за вашу стійкість, за вашу сміливість, які надихають світ на більшу і більшу допомогу Україні. Ще одне. Хочу подякувати за дуже зворушливі слова підтримки і привітання, які почув, побачив від дуже багатьох, дуже різних людей, від військових, від лідерів і звичайних людей, від всіх українців та іноземців, від колег тепер і колег раніше. Дякую вам усім. Побажання у нас з вами одне, я вважаю, насправді. Воно спільне побажання. Це перемога. Ми це зробимо. Робимо все заради перемоги України. А вона буде. Я знаю. Слава Україні! Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.